липня спроби завершити 122-гу сесію Смілянської міськради вкотре була безуспішною. За зарплати нашим медикам та ліки пільгові – це саме перше питання сьогодні стоїть. Далі йдуть земельні питання, ті, що люди чекають вже більше 3 місяців, поплатили за справки, за свої, за все, і ждуть, хто переоформлення землі, хто дооформлює, все стане також, ці питання застопорились. Більше ніяких не політичних питань, ніяких скандальних, міжособних питань немає і не буде. Вже сьогодні перша нарада пройшла з теплопостачання, а ми не можемо прийняти деякі рішення, фінансові рішення. Да. Ну дуже жалко, що нема порозуміння. Я не знаю, чому до сих пір. Зареєструвалися цього дня лише 14 депутатів, котрі виявили готовність взяти участь у роботі сесії. Та доки збирався кворум, у залі працювала депутатська комісія з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики, законності та правопорядку. Результати її роботи з трибуни оголосив на загал голова комісії Володимир Примак. Значить, ми отримали доручення секретаря міської ради, щоб дати правовий аналіз матеріалам, які були надані депутатом міської ради Саловим, про проведення, ну, так називаємої 122-ї сесії. Я хочу всім нагадати, що 2 червня була призначено засідання продовження роботи 122-ї сесії, яке не відбулося через відсутність кворуму депутатів, тобто вони були в залі, але не зареєструвалися. І після того, як було оголошено міським головою про те, що засідання переноситься на більш пізню дату, я не пам'ятаю, на яке там, частина депутатів залишилась в залі. Так як вони вважають, що вони провели 122-гу сесію, прийняли на ній відповідні рішення, от, ну і вимагають відповідно їх виконання. Значить, на нашу комісію, оскільки це відноситься до нашої сфери, комісія законності, правопорядку, місцевого самоврядування, от, потрапили ці матеріали. Ну, я зараз, знаєте, протокол буде виготовлений і буде більш детально там все описано, але я коротко скажу, що із 5 членів комісії, в роботі комісії прийняло 4 члени комісії, 4 депутати міської ради, одноголосно прийняли рішення, що дані, ну я не знаю, я його сесії не набираю, я скажу зібрання, засідання, як угодно, депутатів. Ми вважаємо, що воно відбулось не відповідно до вимог закону про місцеве самоврядування, суперечить затвердженому регламенту роботи міської ради, тому комісія рекомендує міському голові звернутися до правоохоронних органів. Ну, ми вважаємо, тут є якісь елементи кримінальних правопорушень, якогось перевищення владних повноважень і так далі. Також цього дня міський голова озвучив деякі кадрові рішення. Я б хотів би представити кандидата на посаду першого заступника міського голови і дати, по крайній мірі, рекомендацію Нестеренку Ігорю Івановичу. І, будь ласка, запропонувати, щоб ви сказали декілька слів про себе. Запропонували мені попрацювати в Смілі. Я з радістю це підтримую. Але на ваш розсуд, на розсуд депутатів, 2 роки тому я вже проходив цей шлях. З якої політичної партії, якщо не секрет? Зараз ні в якій. А були, йшли від якої партії? Йшов від радикальної. Але через рік вийшов з цієї, так би мовити, структури. Я позафракційний. Позафракційний, так. А по причині чого? По причині, що сталося? Не змогли порозумітися ані з руководством партії, ані фракційно. 10 людей у фракції не змогли між собою, скажімо так, досягти якогось певного, ну як я наблюдаю у вас в Раді. Тобто те, тільки та модель на маленькій фракції, коли кожен почав тягнути на себе. Черкаси. Я офіційно є особою переміщеною,
Тобто 6 років тому, як почалась війна, я поїхав з міста Донецьк. А, без Донецька. Да. Досвід роботи у вас який? Досвід роботи, ну, з 2001 року я на керівних посадах, починаючи з сільськогосподарського підприємства, супермаркети, міська рада Донецького виконкому, інспекція з благоустрою та екології я керував. В мене дві освіти. За першою освітою я економіст, друга освіта, я у 2005 році закінчив Харківське регіональне відділення Академії президентів України, маю спеціальність магістра державної служби. Ну, якщо не буде присутності депутатів, не буде підтримки громади, то ви мене вибачайте. Не можна сказати, що або мер, або секретар, або перший заступник зараз прийшли, сіли на коня, взяли шашки і погнали. Не буде цього, допоки всі не згуртуються і не будуть працювати. Бачимо ці проблеми і призначаються люди. Ось сьогодні присутній Юрків Сергій Вікторович, якого я призначив виконувати обов'язки точно так же керівником медичної галузі. Ця людина була помічник народного депутата, який зараз цей народний депутат працює якраз в НЗСУ, де, з яким нам все одно прийдеться співпрацювати. Тому, знову ж таки, незаангажована, молода, порядна, з двома вищими освітами людина стала керувати наразі, поки знаходиться пан Стуженко, на лікарняному. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що моє розпорядження, яке, ну, скажімо, люди, керівник, який на лікарняному, признає недійсним. І фактично людина не може зайти на робоче місце. Тому я вас завіряю, що завтра зранку ми з вами зайдемо, де я вас представлю колективу, так як ми сьогодні зробили з керівниками нашого неприбульних комунальних підприємств медичної галузі. Всі прийняли, пішла робота, пішов ваш аналіз. І я, як сказав, до кінця неділі чекаю від вас аналіз всіх повністю діяльності комунальних неприбульних підприємств і їхні потреби, їхні бажання, фактично, щоб ми мали що на першу чергу, що на другу, що на третю, але ми повинні, саме головне, перед нашою медичною галузю поставити перед собою основну задачу – створити умови, надати можливості людям заробляти, робити ці операції там і фактично надавати послуги. До п'ятниці я вам дам своє бачення і розрахунки ті, як можна вийти з цієї. Більшість депутатів на засідання так і не з'явилися. Тож наступну спробу провести сесію міськради Олексій Цепко анонсував на 11 годину 10 липня.